Дані про 300 мільйонів людей, які розповсюджувалися нелегально. Українські кіберполіцейські в минулому місяці влаштували полювання на хакерів, які незаконно збирали, а потім продавали персональні дані людей. Серед цих 300 мільйонів, про які говорять правоохоронці, громадяни України, країн Європи та США. Кіберполіцейськими встановлено більше 50 осіб, які причетні до вчинення злочинів даної категорії, в яких проведено 117 санкціонованих обшуків, під час яких вилучено більше 90 терабайт інформації із доказами вчинення таких злочинів. Такі собі рейди поліцейські проводили протягом всього листопада. Деякі візити були спокійними, деколи доводилось долучати спецінструмент та спецпризначенців. Операції проводились під умовною назвою «Дата». Кіберполіцейські кажуть, що лише за час рейду перекрили 30 різних каналів продажу персональних даних. Зацікавленістю для хакерів становила інформація про персональні дані громадян, відомості щодо фінансово-господарської діяльності державних та приватних установ, а також комерційні та банківські відомості. Крім того, велику зацікавленість становили дані для авторизації на сторінках соціальних мереж та месенджерах. Найчастіше персональні дані збирались через розсилки так званих фішингових листів. Коли людина випадково чи свідомо відкриває підозріле посилання, хакери одразу отримували інформацію про неї, яку людина сама вносила в мережу. Поліцейські вже повідомили підозри 19 фігурантам справи.